Багатий на політичні та військові події тиждень добіг кінця. Деякі його новини приголомшили всю Україну. Що я маю на увазі? Дізнаєтесь з нашого випуску. Вітаю і перейдемо до головного. Чому пішли з Щербаківську? В Україні новий прем'єр. Мінус один. Губернатор Анатолій Олійник залишився без одного із своїх заступників. У понеділок на сайті облдержадміністрації з'явилася інформація про звільнення Людмили Щербаківської за згодою сторін. Причин такого рішення офіційно не коментував ніхто, допоки за тему не взялася наша Тетяна Орлова. Щербаківська пішла чи її пішли? Далі у матеріалі. Розподіл посад за квотним принципом – реалії українського політикуму. Допоки певна політична сила у Верховній Раді займає лідируючі позиції, ключові посади в регіонах обіймають її представники. Яскравим прикладом отримання портфеля за партійною квотою політологи називають призначення очільниці обласної батьківщини Людмили Щербаківської заступником голови обласної адміністрації. Насправді цього не скривала, кілька разів давала інтерв'ю, розказувала, що їздила на собеседування і з Турчиновим, і з Тимошенко. Ті їй предлагали роботу, в чому-то предостерігали, в чому-то, так сказати, советували. З самого початку, розуміючи, що Батьківщина – це парламентська партія і досить потужна політична сила, я почав розмовляти і обговорювати можливості співпраці, тому що тісних стосунків не було. Не дотягнувши трохи більше тижня, до стоденного терміну при владі Людмилу Щербаківську звільнили за згодою сторін. Містом одразу поширились численні версії причин її звільнення. На мою думку, причина лежить в політичній площині. Справа в тім, що посада чиновника передбачає зайняття справами громади, всієї громади, а не певної політичної сили. А Людмила Михайлівна не покинула свою посаду партійну ні під час виборів до президентських, ні після того. Тому я думаю, що її звільнення було пов'язано саме з цими протиріччями. Як тільки почались колебання генеральної лінії партії в Батьківщині, так тут же Людмила Щербаковська була принесена. Не скажу, що в жертву принесена, але скоріше поплатилась за те, що був використаний при її назначенні квотний принцип. Третій, останній фактор – це, звичайно, підготовка Порошенка до осінніх парламентських виборів. І залишати в державній команді, в облдержадміністрації людину, яка може використовувати цей адмінресурс на користь партії «Батьківщина», було б явно неправильно. Не останню роль, кажуть політологи, зіграли скандали, в яких фігурувало прізвище Щербаківської. Серед них – призначення її дочки заступником голови Державного фонду соцстраху, ситуація із затриманням Кудіярова, а ще – резонанс щодо головних лікарів районних лікарень. У соратників Людмили Щербаківської своя правда. Це політична розправа. Іншого я просто пояснити не можу. Якщо є інші причини, які дозволяють сказати, що Людмила Щербаківська не відповідає посаді або ж не справляється з своїми обов'язками, мабуть, це мало бути оприлюднено. Очільник області Анатолій Олійник зазначив, все відбувається в рамках закону. Після обрання нового президента має помінятись і вся підзвітна йому вертикаль. Я написав заяву, що 10 червня вона знаходиться в адміністрації президента. Всі голови адміністрації, всі заступники понаписували заяву. Все, що відбувається вже зараз, це якраз процес перепризначення. Хто сяде у крісло заступника, Олійник поки не озвучив, лише натякнув. Свято місто пусто не буває. Разом з тим, губернатор не виключає, що посаду заступника голови облдержадміністрації взагалі можуть скоротити задля економії коштів. Пояснити ситуацію та озвучити свою версію звільнення Людмила Щербаківська пообіцяла у понеділок на прес-конференції. Назрівають кадрові ротації і у Вінницькій обласній раді, а точніше в складі її апарату. На сесії місцевого парламенту, яка, до речі, відбулася з третьої спроби, дали хід спірному питанню щодо скорочення чисельності чиновників. Нагадаємо, півсотні депутатів неодноразово зверталися до спікера з відповідною вимогою. Мовляв, згідно урядового розпорядження, нині адміністрація ради має налічувати не більше 27 чоловік. Наразі ж працює на 10 більше. Під скорочення мала потрапити
потрапити і посада заступниці Свитка Наталії Солейко, так як у голови облради має бути лише один заступник, а не два, як зараз. За пані Солейко, між іншим, стіною стояли місцеві активісти, які вшанували своєю присутністю усі спроби сесійного засідання. У голосних заявах радили депутатам полишити заступницю і зосередити увагу на потребах бійців АТО. Зрештою, у вівторок облрада зобов'язала Сергія Свитка зайнятися питанням чисельності апарату ради. Обласна рада вирішила, перше, голові обласної ради у тритижневий термін підготувати пропозиції щодо структури та чисельності виконавчого апарату обласної ради та внести відповідний проект рішення на розгляд сесії обласної ради. Друге, контроль за виконанням цього рішення покласти на голову обласної ради. Та цього тижня своїми кадровими перестановками приголомшили всю Україну столичні керманичі. Спершу у четвер канула в літу коаліція у Верховній Раді. Причина – вихід з більшості провладних партій та окремих депутатів. Після невдалого голосування урядових ініціатив про свою відставку заявив і голова уряду Арсеній Яценюк. Я заявляю про відставку у зв'язку з розпадом коаліції і блокуванням урядових ініціатив. Слава Україні! Власне, діяв він в рамках закону, бо за розпаду парламентської більшості піти має весь уряд. На практиці це означає, що перед посадою кожного міністра, зокрема і прем'єра, з'являються приставки ВО, виконуючі обов'язки. Але табличка очільника уряду змінила ще й прізвище. Тимчасово виконуючим обов'язки прем'єр-міністра України став екс-мер Вінниці Володимир Гройсман. Відповідне розпорядження підписав сам Яценюк. До речі, його заяву про складання повноважень депутати у п'ятницю не розглянули. Пояснили, що мають на це 10 днів. Тож питання урядових ротацій залишається відкритим. Дякую, що з нами. Далі торкнемося найболючішої для усіх українців теми. Ні війні від вінничан. Батальйон «Вінниця» на захисті вітчизни. Війна не зламає, якщо – поради психологів. На 9-й день шокуючої трагедії загибелі майже 300 пасажирів Боїнгу 777 в інтернеті з'явилось соціальне відео. Ролик відзняли вінницькі митці та громадські активісти. Це свого роду заклик вінничан – зупинити війну. Автори сюжету зізнаються, загибель ні в чому невинних людей, зокрема дітей, стала останньою краплею, аби вигукнути на увесь світ «Стоп кровопролиттю». Безтурботне дитинство, перерваний політ, сум, біль та 300 запалених свічок в пам'ять за загиблими Боїнга 777. Таким є сюжет соціального ролика, глядачами якого стануть користувачі інтернету. Автори, художник Денис Дитинюк та його команда «Манденарт» доступним спосіб, мовою пензля та фарб, закликають людей всього світу зупинити безглузду війну та кровопролиття. Ми дуже хочемо, щоб закінчилась війна, щоб Україна вже почала розцвітати і спокійно жити. Автори кажуть, трагедія збитого Боїнга їх шокувала. Власне, це і спонукало створити кліп. Відзняти його допомогли друзі, а також благодійний фонд «Подільська громада». Його активісти закликали небайдужих вінничан прийти надвечір четверга на Майдан Стуса та запалити свічки пам'яті. Я думаю, що таким символічним цим відеороликом, своєю символічною такою акцією ми дійсно підтримуємо ті родини загиблих, які загинули в авіакатастрофі. Вшанувати пам'ять загиблих прийшли кілька десятків вінничан. Кажуть, сумують разом з родинами жертв теракту. Такі події, які відбулись, вони не можуть залишити осторонь жодну людину живим серцем, жодну людину, яка відчуває, яка має дітей, яка має сім'ю. Горе. Прийшли підтримати, щоб живі бачили, що твориться, і більше не повторювалось в нашому житті це. Людина, яка має серце, яка відноситься до інших людей добре, вона повинна зрозуміти і підтримати інших людей, які зазнали такого горя. Здавалося б, зараз сучасний світ, нові технології. Ми мали б радіти розвиватися, цей світ робити кращим, екологічнішим, чистішим, добрішим.
А виявляється, що ми котимося в якусь прірву, незрозуміло. І люди гинуть, і наших скільки гине, і ті люди мирні, які взагалі, можливо, навіть про Україну не знали, вони загинули тут. Вінничани запалили 300 свічок та виклали ними напис «People Stop», ролик, до якого увійшли, зокрема, і ці кадри, підготували на 9-й день після трагедії. У загибелі європейців весь світ звинувачує бойовиків, які фінансуються Кремлем. Здавалось би, така серйозна ситуація мала б хоча б трішки вгамувати їхні амбіції. Та, на жаль, війна триває. І продовжують гинути наші захисники. На цьому тижні Вінниччина попрощалась з двома земляками – Володимиром Чорноусом, жителем Козятинського району, та Володимиром Мухою з Гайсина. Тим часом на буремний схід відправилась ще сотня наших бійців. Добровольці батальйону «Вінниця» більше 2 місяців готувались до виконання завдань у зоні АТО. І, якщо вірити командирам, з нетерпінням чекали цієї миті. Та от для рідних цей день не з легких. Проведжаючи своїх захисників, вони наказували – поверніться живими. Усі як на підбір – красиві, сильні та сміливі. Сотня бійців батальйону «Вінниця» вишиковуються в шеренги. Сьогодні ці хлопці відправляються у зону АТО. Усі вони добровольці. До цього дня готувались більше 2 місяців. Командир каже, вже не могли дочекатись, коли поїдуть на завдання. Настрой бойовий і радості немає меж. Я серйозно кажу, дуже всі довольні. У нас так сталося, що 2 бійця все ж таки по зв'язку з тим, що поступали в міліцейську академію, не змогли приїхати вчасно. То конкуренція була достатньо висока. Багато бійців, ті, які не мали були їхати, бігали, просилися. Ну, звичайно, вибрали ті, які все ж таки більше підготовлені і служать триваліший період. До виконання бойових завдань в зоні АТО хлопці готові і фізично, і морально, запевняє командир. А також забезпечені усім необхідним – зброєю, касками, бронежилетами 4-6 ступенів захисту. Поїздку відстрочили, тому що, наприклад, в мене не було певної впевненості, що вони були готові вже до цього. Це раз. По-друге, ну просто їх послати туди не зрозуміло, що робити – це друге питання. У нас на сьогоднішній день там десь 4 підрозділи, які знаходяться на території Донецької, Луганської області. Наш батальйон «Вінниця» їде їм туди для певної передислокації і надання певної допомоги в оперативному плані. Аби всі повернулись живими, у путь бійців благословляє священник. А поряд рідні. Вони проводжають своїх синів, братів, чоловіків, батьків. Жінки не в силах стримувати сльози. Алла Караванська на війну відправляє свого 22-річного брата. Його почуття обов'язку переважило. Вся наша родина проти була, але він все одно це було його бажання, його вибір. Ну, вже мусили змиритися і підтримуємо його, бажаємо йому всього самого найкращого, щоб його Господь оберігав, ангел-охоронець завжди був поруч з ним, і щоб все було добре. «Я повинен це зробити», – сказав Олені добровольський чоловік Валентин. І жінці довелось змиритись. «Підтримала його, тому що потрібно це зараз, в наш час». Дома на Валентина чекатиме і його 3-річна донечка. Вона теж прийшла провести тата. «На роботу». «На роботу». Попрощавшись із рідними, бійці розійшлись по автобусах.
в п'ятницю слідом за батальйоном Вінниця на схід відправилась і гуманітарна допомога для наших військових. Це як продукти харчування та медикаменти, так і необхідне на війні спорядження та засоби захисту. Десятитонний вантаж вартістю майже у 200 тисяч гривень збирали всім світом. Підприємці, працівники та депутати міської ради, а також небайдужі городяни. Аби усі бажаючі могли допомогти бійцям АТО, на офіційному сайті міської ради створили спеціальний розділ. Там розміщуватимуть інформацію про те, що конкретно необхідно нашим військовим і як їм можна допомогти. Останні приготування перед поїздкою. Збираються без метушні, спокійно, з повною відповідальністю. Я не даю його. Да, його. Це бронежилет 6-го класу. Це пластини. Це пластини до нього. Да? Кидайте сюди тоді. Ну, поки один, тому що це проблема не йти нам. Давайте. 6-й клас. Давайте тоді на саме заднє сидіння. А що означає? Ну, це саме високий захист. В нього дуже велика вага. В ньому це тоді, коли йде заміновано, буде дуже небезпечна ситуація. В ньому, як кажуть, не воювати, а коли здійсниться охорона або розмінування якихось об'єктів там. Тому що там, ну, вага в нього приблизно біля 20 кілограм, то не люба людина зможе в ньому ходити. Він на нетривалий час розрахований. Серед зібраного – медикаменти, засоби гігієни та провізія, крупи, консерви, сигарети, вода і навіть дитячі іграшки від наших дитсадків тамтешнім. Але найважливіше, окрім бронежилетів, прибори нічного бачення і тактичні ліхтарі. Тактичний ліхтар використовується як для освітлення місцевості, так і для підсвітки цілей. Також є функція осліплення супротивника. Допомогу вінницьким солдатам споряджали гуртом. Міська влада, бізнесмени і прості городяни. Все разом потягнуло на 10 тонн. В грошах на 200 тисяч гривень з гаком. Речі військовим збирали на їхнє замовлення. Що військові звернулися, щоб капітально відремонтувати військовий автобус ЛАЗ, для того, щоб направити його, знову ж таки, для тих частин, для тої частини, яка знаходиться в зоні АТО. Ну, по принципу, так як ми тролейбуси робимо, повністю капітальний ремонт, розшивають, нова обшивка, нові сідушки, там, Вінницька транспортна компанія. Воно, знову ж таки, в даному випадку колектив своєю працею теж допомагає нашим військовим, які там знаходяться. Аби допомога не була стихійною, у міській раді створили координаційну групу з питань підтримки військових. Її завдання – збирати та систематизувати інформацію щодо нагальних потреб, тим самим перекрити кисень псевдоблагодійникам. Під приводом надання матеріальної допомоги нашим військам або людям, які проживають в зоні АТО, почали появлятися різноманітні групи, невідомо хто, що, як, звідки і де які гроші збирають. І це виникла дійсно серйозна проблема, тому що вона може дискредитувати власне такі святі почуття. Олег Парфілов – один з перших, хто знатиме, що потрібно вінницьким військовим в зоні АТО. Відтепер начальник відділу з надзвичайних ситуацій міської ради на постійному телефонному зв'язку із військовими частинами. Вже сформував перші списки необхідних речей. Ознайомитися з ними можна в режимі онлайн. На офіційному сайті міської ради створений новий розділ «Підтримка вінничан в зоні АТО». На нашому сайті опублікований розрахунковий рахунок благодійного фонду. Будь ласка, люди можуть перераховувати кошти на рахунок фонду, і за всі ці кошти фонд відчитається перед людьми. Вантаж в зону АТО супроводжуватимуть бійці загону «Гепард». Хлопці вперше їдуть на буремний схід. Думки про одне. Про Україну? Про що я можу думати? З думками про Україну хлопці не лише доставлять зібрану допомогу, а й на деякий час там залишаться. Моральний дух всіх піднятий, всі їдуть з власним бажанням, рвуться їхати, всі ожидають тезду. Дівчата є? Дівчата є, але на даний час вони не будуть виїжджати. Плануємо на другий раз. У нас поки ще сидяща підготовка. Разом з усіма посилку з дому бійцям повезла і наша знімальна група. З самого початку, коли все це почалося, в мене якесь було бажання туди потрапити, і навіть коли не так спокійно було, напевне, тому що в мене вся родина Донецька, в мене вона не така велика, але всі там, тому якось хочеться щось зробити. На своєму місці хочеться щось зробити. Дуже хвилююся насправді,
Дуже хвилююся, але сподіваюся, що все буде добре. Остання цигарка перед дальньою дорогою. Прощання та настанови і в добрий путь. Вам добратися і повернутися, саме головне, живими, здоровими і з гарним бойовим духом і з моральним станом. Що в когось є сумнів? Немає. Але треба в будь-якому випадку про це пам'ятати. Добре тоді. Добре, хорошо. То що, ви сідаєте і поїхали? Ну так, да, ми сідаємо їхати. Що, час все, давайте, не затягуйте все, час. Добро. Все, щасливо вам. Добро. Добро. Удачі вам, до побачення. А забезпечити справну роботу техніки на фронті взявся Вінницький 45-й. Аби військові літаки здіймались у небо, танки та БТРи їздили, виконуючи бойові завдання, на заводі ремонтуватимуть цистерни для пального та автозаправників. Це замовлення 45-й отримав від Міноборони. Щоб виконати заявку, до кінця року колектив підприємства працюватиме понад нормово. Ось такий вигляд мають автоцистерни, які поступають на 45-й з українських військових частин. А ось такими їх відправляють в зону бойових дій. Техніку, які до 30 років відновлюють на замовлення Міноборони. До кінця 2014-го мають відремонтувати 234 одиниці заправної техніки. Перша партія вже отримала, і це бачите, вже стоїть, готові, все перевірено, все дуже якісно зроблено машина. Ми дуже задоволені співпрацею з цим заводом. Це автоцистерна. Це цистерни для перевезення пального, другий вид і мастил. І третій вид – це те, що є прицеп-цистерна, яка агрегатується з автоцистерною. Тобто йде автопоїзд, йде шасі, і в нього на сцепці йде цистерна. І от замість того, щоб вона везла 5,5 куба, то вона везе почти 12 кубов. 45-й завод вперше за роки незалежності виконує таке масштабне замовлення Міноборони. Аби встигнути, колектив з 400 робітників працюватиме 6 днів на тиждень по 10 годин. Вже в серпні з цехів підприємства мають вийти 70 одиниць відремонтованої заправної техніки. Такий обсяг був лише за радянських часів. Ми все осваємо на марші. Так як приходиться виходити рішення сьогодні виконувати бойові завдання ті, хто сьогодні принаймні захищає нашу державу. Так нам приходиться тут зараз от на ходу все це осваювати. Для нас це теж нові питання, над якими ми напрацювали більше 5 років. Наразі обсяги виробництва 45-го складають 40 мільйонів гривень. З них 26,5 – це контракт з Міноборони. Нам зараз треба буде зробити до кінця року об'єми такі, які відповідають майже 90% об'єму минулого року. А минулий рік у нас був найвдаліший зі всі роки незалежності України. Попередні роки, аби вижити, підприємство виконувало цивільні замовлення, в тому числі і для інших країн. Наразі завод планують модернізувати. Гроші на це думають отримати від реалізації надлишкового майна, яке має підприємство. Керівництво заводу каже, на оборону країни спрямовуватимуть зусилля та кадровий технічний потенціал вперше за останні 6 років. Увесь цей період, аби вижити, підприємство виконувало цивільні замовлення. Техніку можна полагодити. А як вилікувати людську душу? Адже війна залишає слід у свідомості усіх, хто хоч раз побував на полі бою. Крім того, щодня вона намагається зламати і тих, хто чекає на героїв вдома. Як не піддатись на провокації злодійки? Поради психологів. Олександр Бровинський – доброволець. Пішов захищати країну за покликом серця ще у травні. Чергував на блокпостах у Донецькій області. Зараз лікує фізичні та душевні рани у військовому госпіталі. Коли терористи обстріляли їхній блокпост, отримав контузію та втратив брата-близнюка. В той момент думаєш, куди би скритися, скоріше всього, коли йде обстріл. І ззаді у тебе товариші, їх треба, прежде всього, взяти, зайняти свою позицію, щоб відбити, допустим, противника, который будет наступать. Знаешь, что за тобой товарищи, их надо прикрыть. Вот это основное. А все остальное, это уже отходит на второй план. За словами бійця, там, на війні, він як ніколи сумував за рідними, особливо у хвилини затища. Дома на нього чекає родина та дівчина. Але після лікування Олександр готується повернутися в зону АТО, бо там залишились його друзі. Більшість досить стійко переносили ці, скажімо, тяготи служби і тяготи бойових дій. Ну, але, звичайно, потребували підтримки, потребували
зв'язку з домом, з рідними, з близькими. Це для них також вагома підтримка. Потребувало того, що віри в них, що люди знають, що вони цінуються на Україні, що їхня робота, їхня дія, вона буде оцінена державою. Психологи констатують, будь-який конфлікт, а тим паче воєнний – це стресова ситуація. Найбільш вразливі до неї – чоловіки молодше 30 років, особливо, якщо вони не мали досвіду служби. Хворих появляється іменно появляється на фоні всіх цих психотечних розладів. Появляється загальна слабкість, повішена роздратованість, тривога, неспокійний сон, знижений настрій. Подібні симптоми спостерігаються і в тих, хто чекає на військових вдома. Відсутність точної інформації лише посилює нервозність та неспокій. Чим більше жінка буде знати про те, що відбувається з чоловіком, я не кажу про якісь службові, наприклад, там таємниці чи так далі, якісь подробиці, але чим більше вона буде знати, тим спокійнішою вона буде. Тому що психологічно саме те, чого ми не знаємо, викликає найбільший страх і тривогу. Навіть якщо то інформація якась негативна, але ми її знаємо, ми вже виробляємо якусь стратегію, як її подолати. Рідних, які чекають на своїх чоловіків, психологи закликають підтримувати своїх бійців. Для цього радять в першу чергу самим зберігати спокій, адже доведено, що, наприклад, настрій дружини передається чоловікові. Аби заспокоїти себе у буремні дні, слід частіше спілкуватись з близькими, займатися улюбленими справами та у жодному разі не докоряти чоловікам, що подались захищати батьківщину. Якщо жінка буде говорити про якісь хороші новини в сім'ї, якщо вона буде повторювати чоловіку, що він для неї дуже важливий, що вона пишається тим, що він робить, і що він дуже потрібний, що вони дуже чекають, то я думаю, що то буде сприяти саме створенню такого психологічно нормального стану у чоловіків, яким він там дуже-дуже потрібний. Схильні переймати настрій жінок і діти, аби вберегти їхню нервову систему, психологи радять ділитись своїми почуттями, розмовляти з ними, пояснювати, що відбувається, та обмежити перегляд новин. А ще разом з малечою малювати та писати листи для бійців АТО. Кажуть, ці дрібнички – найкраща підтримка нашим військовим. Немовби дослухались порад психологів, організатори флешмобу «Моя єдина рідна Україна». Вони просто неба влаштували майстер-класи для вінницької малечі. Діти виготовляли коробки з бісеру, паперу та тканини. Найкращі їхні роботи у якості подарунків військовим поїдуть у зону АТО. Дев'ятирічна Настя старанно нанизує бісеринку за бісеринкою. Із намистин в національних кольорах вона виготовляє брелок у вигляді рибки. Каже, це для військових, які зараз у зоні АТО. Вони захищають нашу землю, щоб ми були незалежні. А 12-річна Катерина майструє браслет. Та на відміну від Насті, хотіла б, аби його передали дітям, які мешкають на Сході. Для зараз тяжка ситуація. Я хочу зробити маленький подарунок, щоб вночі стало хоч трошки легше. Яна взялася за аплікацію. Синім кольором на ній вона позначила Україну, а поряд приклеїла червоне серце. Дівчинка певна, її робота подарує захисникам доброту і любов. І любов до України. Усі ці діти стали учасниками флешмобу «Моя єдина Україна». Його влаштували просто неба в одному із вінницьких дворів. Найкращі роботи малечі організатори обіцяють передати в зону АТО. Вже назбирали їх цілий ящик. Прям з душею все це виготовляють. Аж приємно, аж інколи просто сльози на очі навертаються, коли дивишся на ці малюнки. І там ви найкращі захисники вітчизни, ми вас любимо, ми вас підтримуємо. Ну, і в такому плані, якби дітки дуже підтримують, хоча вони і маленькі, але вони вже просто розуміють, ну так, може, там зі слів, з новин, вони розуміють вже, що таке відбувається у нас на Сході. Такі флешмоби прийшли на зміну дворовим концертам, які були популярними минулого літа. Цьогоріч від гучних святкувань довелось відмовитись. Через ситуацію в країні навіть до цих майстер-класів вінничани ставляться з недовірою. Ми навіть бувало такі ситуації, що ми приїжджаємо в двір і нас запитують, чи ви не сепаратисти. Нас перевіряють, як ми спілкуємося, задають нам такі якби питання, щоб
почути, чи немає у нас ніякого акценту, щоб подивитися, чи в нас нічого в машині там лишнього немає. Ну, дуже важко буває в таких умовах працювати. Аби дітлахи не сумували, для них також влаштували ігри та забави та традиційний уже боді-арт. Щоправда, за бажанням маленьких вінничан малювати довелось лише національну символіку – жовто-синій прапор та тризуб. Я роблю ці флаги, тому що я патріот, люблю свою країну, хочу підтримати її. Маленьких учасників флешмобу балували морозовим. Солодкого бонусу організатори заготовили майже 300 пачок. Такі свята уже провели у 5 вінницьких дворах. Планують завітати ще у десяток. Діти – наше майбутнє, і якщо ми хочемо бачити їх щасливими, здоровими та успішними, ми зобов'язані повернути мир і спокій нашій Україні. Як немає чужих дітей, так і на війні немає чужого горя. Давайте гуртуватися, і тоді ми переможемо. Про найголовніше поговоримо за тиждень о цій же порі. Миру та спокою і гарних новин!